Українська авіація продовжує завдавати збитків російським окупантам. Як інформує командування повітряних сил ЗСУ, 28 березня повітряні сили уразили 17 повітряних цілей, а саме 8 літаків, 3 вертольоти, 4 БПЛА та дві крилаті ракети рашистів. Також військові з неба продовжують завдавати ракетно-бомбових ударів по бронетехніці та живій сили російських окупантів на різних напрямках.